Херсонська журналістка опинилась в центрі медіа-скандалу. Тетяну Дергачову фактично зарахували до лав представниць однієї з найдавніших професій. Один із місцевих інформресурсів розмістив на своєму сайті інформацію під заголовком «Херсонські жриці кохання працюють за світовими стандартами». Статтю, у якій мова йде про представниць секс-індустрії, підкріпили фотографією з особистого архіву журналістки. Подібна провокація сколихнула представників і інших засобів масової інформації. Згодом інтернет-видання публічно вибачилось перед Тетяною Дергачовою, назвавши інцидент прикрою помилкою. Однак постраждала таким виправданням не вірить. Припускає, що стаття вийшла на замовлення. Мені якби позвонили і сказали, що да, є такі люди, які хочуть, щоб у вас була публікація, що все пропало. Там річ йшла о засіданні обласної партії регіонів. Ничего суперкритического. Пол материала взято с официального сайта партии регионов. Но почему-то кому-то это не понравилось. Сказали, снимите материал, мы снимем фотографию. На что я ответила, что я не продаюсь материалы, я не снимаю. Я не могу утверждать, что это правда, потому что никто не сказал, что говорил там Пупкин, еще кто-то и так далее. Имя автора, размещенное на сайте статьи интернет-выдания, приховує. Приносите вибачення довелось одному зі співробітників ресурсу, який не має жодного відношення до інформаційного наклепу. Не скажу, що мені приємно бути в ситуації, коли я, не будучи автором публікації, вынужден відповідати за нього. Но раз більше нікому, то я лично від себе приношу извинения Тетяне. Тетяна Дергачова впевнена, будь-який злочин має бути покараний. Шукати справедливість журналістка має намір у суді. Міліція зараз займається цим ділом. Я думаю, що після того, як буде все зроблено, всі матеріали, які от міліція підготовить, я їх візьму і от вам заявляю, що я намерена йти в суд. Идти в суд не просто так, а чтобы требовать, чтобы таких инцидентов больше не было. Этот сайт должен быть закрыт. Мало того, я буду требовать компенсацию за моральный ущерб, потому что 100 тисяч гривень. Відсуджені 100 тисяч гривень журналістка пообіцяла передати онкохворим дітям. Я думаю, що компанія, яка собі дозволила подобні заявлення, буде щаслива від того, що вони комусь допоможуть в цьому світі. Віра Підлісна, Віталій Бізюк, телеканал «Херсон плюс».